економічне питання, з якого ми почали, про співвідношення курсу рубля до економіки нашої держави і до ситуації в країні, переросло в політичні розборки, ні більше, ні менше. Адже питання стояло зовсім інше, зовсім інше. І мені б хотілося б розділити на дві складових. Перше, відповідаючи, якщо дозволити, відповідаючи на питання з приводу того, що відбувається в Росії, як це впливає на кризу. Звичайно, впливає. Це чисто математичні фактори. Впливає в рамках нашого економічного співробітництва, залежності, в даному випадку, економічних факторів співпраці наших підприємств з підприємствами Росії. І саме на цю математичну цифру ми маємо залежність від їхньої на сьогоднішній день нестабільності. І друге, погоджуючись з фактором, ні одна країна світу не почне реформ. Це нема чого реформувати, поки не буде припинене питання розкрадання бюджету. І це питання не тільки до діючої влади, це питання не до діючої влади. Тобто, в тому числі до діючої влади. Це питання системи 24 роки створеної. Розумієте? Тому потрібно дати... Я півтора місяця на сьогоднішній день міський голова Ірпеня. За півтора місяця, я переконаний, ми єдине місто в Україні, яке побудувало парк, побудувало два сквери, будує три садочки. І питання, нам це вдалося тільки тому, що ми не крадемо.